Час наростання струму потрібен для того, щоб уникнути прожогів на початку зварювання, особливо при роботі з дуже тонким металом. Час спаду струму запобігає утворенню кратера в кінці зварювального шва. Різке вимкнення дуги призводить до формування кратера, заглиблення, яке є слабким місцем і потенційним осередком тріщин. Плавне зменшення струму дозволяє рівномірно заповнити кратер розплавленим металом і підвищити якість зварювання.